У двох із п'яти міст обласного значення Житомирщини – Коростені та Новоград-Волинську – станом на 13 жовтня уже увімкнули тепло. Про це інформують сайти міськрад. У Бердичеві ж планують увійти в опалювальний сезон із понеділка, 15 жовтня. Про це стало відомо на останньому засіданні виконавчого комітету, на якому заступник міського голови із житлово-комунального господарства Сергій Онофрійчук інформував про виконання заходів із підготовки господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період та початок опалювального сезону. Технічно, на відміну від фінансової сторони, комунальне підприємство «Бердичівтеплоенерго» готове до початку опалювального сезону, зазначив заступник міського голови. Вода в системі набрана. По можливості, які були підприємства, проведено поточні ремонти, всі котельні проведені ремонти, теплові мережі, проаналізована їх робота, проведено перевірки всіх лічильників, всіх коректорів, датчиків для приймання вже газу і подачі тепла. Відповідно, частково придбано і матеріали для проведення аварійно-відновлених робіт. Окрім усього, у цьому році як фінансову підтримку «Бердичівтеплоенерго» із міського бюджету виділено близько 4 мільйонів 700 тисяч гривень на лічильники та різницю у тарифах. Через борг населення, що складає близько 10 мільйонів гривень, міський голова і його заступник ставлять загалом низьку оцінку роботі працівників підприємства із боржниками. Вас, як керівника, прошу і вимагаю вжити невідкладних заходів в цьому напрямку по поліпшенню економічної ситуації на підприємстві, що дасть можливості вирішувати технічні проблеми. Це зробити непросто, я розумію, що до сьогоднішнього дня нема ціни на газ. Це щоб всі члени виконкому теж розуміли. Ми вступаємо в опалювальний сезон, не знаючи, що яка буде ціна на газ. З газу у нас є події в стіні старі до 7 ранку 18 числа. 15 жовтня близько 8-9 ранку тепловики обіцяють уже тиск у систему. Тож просять мешканців міста, підприємств та організацій підготуватись завчасно. Вже з 8-9 ранку буде тиск в системі. Буде заключена циркуляція і піде планове підключення котелень. Тобто, хто що не доробив, або десь якісь витоки недокручені, недоварені, воно має вже, звісно, бути зроблено. Тобто, щоб не було проблем ні сусідам, ні будівлям, які знаходяться поруч.